Дякую за підписку, thank you for subscribing. Добре, Макс, гарного тобі дня, бережи себе, будь ласочка. Будь ласочка, будь ласочка. Боже, я не можу з того кота, чесне слово. Я з тебе не можу, Алфі. Ти дуже смішний. От лежав собі спокійно, лежав, все, давай гратися. Я теж що говориш дня, гарного дня, що ви всі їдете? У вас що, у всіх життя є? Це жарт, якщо що. Боже, такого, тільки головне так зверху не набуде на мене, будь ласка. Прикинь. У вас що, є життя поза тіктоку? Офігеть, а що, так можна було? А що, так можна було? Я сиджу по пари. Як ти думала? Та я жартую, ну, я ж жартую. Дякую, Юзі. Як на пари тобі тут не був. Good morning from Ukraine. Hello. Дякую, юзер. Які у вас плани на сьогодні? Боже, що ти робиш? Які у вас на сьогодні плани? Признавайтесь. Що будете робити? Може, крім роботи, є щось ще цікаве? Працювати, зробити прибирання, все. О-о-о. Кинув, Саша. Прибирання. Я вчора поприбирала гарнесенько. Ви прийшли вибрати між пельменями та лісом, як вибрала лайду. Мене в ліс піти, ух ти. Крім роботи, ти взяв на тренування. О, непогано. Я вчора сказав про плани і не зробив. Сьогодні масаж. Масаж. Наступного тижня стендапи. Анатолій, таке відчуття, що ти скоро будеш виступати на тих стендапах. Дрова красти футбол.
було зіграти? Вкрасти дрова? Галайда, у тебе там дрова не пропадають випадково? То може в тебе пропадають? Ох, відчуваю, що я сьогодні без кави не обійдуся, реально. Не плач, дякую. Я теж занервничав. Тож. Дякую, Гізер, за підписку. А подарок тік за дрожжука. Сьогодні піду перевірю. Ти дивись, а то глянь. Може, не даремно я дивлюся всякі детективчики, щоб той розкрили справу тільки що? Тільки що розкрили справу. Якщо я придрога лайда, і я йому їх продам. Геніально! Ти не єврей, звичайно, випадково. План капкан. Да? Да. Мені 25. Я з України. Супер, я теж. Ти з якого міста? Немає. Даша, привіт. Тепер залишається привозка юрисдикції та квартира з паркетом і куліці. Тисівці? Це яка область? Доброго ранку. Доброго ранку. Тисівці.